Плетіння сіток – важлива справа як зараз, так і завжди у військовий час. Волонтери Дніпра невпинно йдуть до поставленої мети і все більше об'ємів на себе взяли. Отож, до нашої студії ми запросили дівчат, які з самого початку плетуть сітки. Отож, це Анастасія Коваль та Олена Чіркова, волонтерки Нового Акрополя у Дніпрі. І я знаю, що ви плетете, у вас вони різноманітні, ви шукаєте тканину, шукаєте людей і все робите так, щоб більшими об'ємами забезпечити необхідність у сітках і у тому, щоб закрити ті частини, які потрібно, так, закривати. Отож, як з'явився ось цей центр, де плетуть сітки, і що тут у вас, скільки людей зараз, як ви працюєте? Трошки про себе розкажіть. З кого почнемо? Я почну, так, Настя. Продовження буде вже від Лени. Ми взагалі як культурна асоціація в Дніпрі з'явилися дуже давно і різний волонтерський напрямок вели. Просто от зараз, з початком повномасштабного вторгнення, ми вирішили, що треба змінити, знайти нову форму, актуальну на тут і зараз. І от наші друзі у Львові, вони от прямо з перших там тижнів почали плести сіточки. Ми почали з кінця квітня, початку травня. Ми приєдналися і ми використали матеріал, який в нас вже був на волонтерстві. Ми з 2014 року їздили з ляльковим театром до спочатку дітей-переселенців, а потім вже до дитячих будинків. Угу. Да. І от у нас була спеціальна така ширма металева величезна, на яку ми навішували наш театр, ну, і виступали. Тепер ця ширма стала основою для того, щоб на ній натягувати сітку, і ми могли її плести. Дівчатка, слухайте, ну це ж ви можете і те, і те робити, так? Зняли сітку, показали ляльковий театр, так? Можна, вона залишається за тим же функціоналом. Да. Угу. І що тепер? От. Які об'єми? Що ви зараз можете? Скільки ви всього вже зробили? Ну, ми насправді плетемо 3 рази на тиждень. І взагалі у нас зараз виходить 2 сітки на тиждень. Угу. Це дуже добрий такий результат. Да, ну це такий, да. В найкращі дні, коли нас багато приходить. Це ще залежить від того, скільки людей приходить, бо в принципі ми там в будній день до нас менше приходить, бо звісно робота, хтось там може виділити час трошки більше, там після роботи, або на вихідних в нас багато людей приходять, та тоді є можливість доробити і зробити більше. Ну, плюс наш темп виріс ще завдяки тому, що ми змінили тканину. Ми раніше плели з фарбованої тканини ХБ, ми закупали там в секонд-хендах, фарбували її і плели. Вона просто в використанні не така зручна. А зараз ми використовуємо спеціальну тканину, вона називається спанбонд, і з неї набагато легше плести сітку, швидше цей процес відбувається. Так, ну ви покажіть, будь ласка, як це виглядає. От ми зараз бачимо, до речі, ваше відео, от ми зараз з нього почнемо. Це ще старий варіант сіточок, це ще з ХБ. У нас насправді така була весела історія, бо ми свято вірили раніше, у нас така інформація була, що треба плести тільки з натуральної тканини, тільки з бавовняної, і не дай Боже, ти використаєш синтетику, бо це просто собі там погану карму на все життя. А це чому? Бо вона плавиться, вона там швидко горить, але потім, коли нам вже порадили цю тканину нову, нам порадили наші друзі з Києва, які теж її використовують вже давно. І той фідбек, який від військових ми чуємо, що це набагато краще, вона, по-перше, легша, вона, якщо мокне, то дуже швидко висихає і не гниє. А ось так, от бачите, є зараз вже від українців такі не просто лайфхаки, так, а це вже перевірені речі. На власному досвіді. Так, на власному досвіді, про які треба вже знати, і ми тепер можемо ще й повчити інших, так, хто ще не знає. Тут я дивлюся, у вас перший це вже зараз, з цієї робите, ну і багато. Тут якраз видно порівняння, звичайна тканина і нижня спанбонд. Так, і звичайно, наприклад, оцю таку моток, цієї сітки. Мені б, наприклад, як дівчині було дуже важко підняти одній, а оцю я можу так однією рукою підняти і взагалі без ніяких проблем. Вона взагалі не відчувається навіть в руках. От коли її візьмеш до рук, то це просто така, вона невагома зовсім. Оце якраз ця тканина, це літній варіант, олива колір. Ми нарізаємо на полоски. але це вже зараз осінні. Да, і ще великий плюс, то, що вона вже, ми її закуповуємо, вона вже такого кольору, як потрібно. Тобто у нас був сезон літо. Це вже літо, так, сезон літо. Можна показати, просто ближче подивитися на неї. Хотіла показати, бо бачите, тут зараз вже шматочки ці є, ну і порізані. Це те, що вплітається. Так, ви вплітаєте її, отак вона є великою, якщо її, наприклад, там, ну, накручувати багато, так, вплітати. І тут можна вже зараз використовувати, тому що ще немає таких коричневих яскравих кольорів, а є ось такі перехідні, так? Ну, я думаю, що вам треба декілька, так, мабуть, на осінь треба декілька, тому що так воно ж все одно. Ну, і це, ви бачите, вона так порізана такою ялиночкою, це теж наша така авторська штука. А я ж теж дивлюсь, думаю, це ви так спеціально, так, щоб видно було, що це листочки. Воно, ви бачите, наче дерево. Вона більш так природньо виглядає і дуже схоже на листя дерева. На листочки дуже схоже, так. І тут, якщо її брати до рук, ну, подивіться, вона просто не відчувається в руках, легка, сохне теж, мабуть, дуже швидко. Кажуть, що так. І тримається, тобто її порвати, її теж складно. Ну, тобто, це насправді вже сітка, це такий розхідний матеріал, як нам кажуть, то якщо вона вже почне горіти, то вона згорить тут вже. Ну, а та теж згорить все одно, в будь-якому випадку. Ну, якщо захистити треба і повісити на щось, закрити техніку, чи закрити себе, чи там іще щось, так, то це взагалі кращий варіант, аніж нічого, якщо не буде, так, звичайно, звичайно. Ми це все повинні розуміти, і повинні розуміти, наскільки це все важливо для наших солдат, для хлопців. Хто замовляє, ну, я маю на увазі, там, чи ви можете одразу доправляти, чи це через когось, через посередніх людей, хто ще може взяти все і відправити вже в великій кількості? Спочатку ми орієнтувалися на військкомати, наші друзі теж плетуть сіточки, мають хаб в Олександрівці і передавали туди разом з ними. А потім ми почали вже безпосередньо контактувати з військовими, знаходили ці контакти. У нас в багатьох є друзі, знайомі, хто теж служить, і вони нам відправляли запити. І вже орієнтуючись на ці запити, ми їм відправляли розміру і кольору ту сіточку, яку вони просили. Зараз ми співпрацюємо з декілька підрозділами, які нам безпосередньо передають свої замовлення, і ми безпосередньо їм, без посередників, передаємо ці сіточки. Зараз це так працює. Ну так. А дивіться, це ж швидко змінюється і погода. Це ж треба швидко її зробити, і рук, може, не вистачає. Тобто це якщо в неділю хтось прийшов чи в суботу, то це у вас є матеріал. А якщо не прийшли, то це де тоді шукати людей? Як ви, чи відгукуються, швидко відгукуються? Зараз люди втомилися вже дуже. І багато всі працюють. І працюють в різних напрямках з такими темпами високими. Як ви впоруєтесь? Ну, насправді, потреба в сітках є завжди. Ми там не будемо говорити прямо за всіх, але те, з чим ми стикнулися, то вони потрібні завжди і багато. Тобто, ну, якщо нема сітки, то нема, звісно. Це погано, тому ми запрошуємо всіх приєднуватися, навіть там годинку-дві прийти, поплести. Це дійсно дуже буде важливо і корисно. Це реально допомагає. Тому потреба є. Як ми з нею вправляємось, ми маємо студентів, які в Новому Акрополі, ми вчимося на філософію, вивчаємо, і студенти, які до нас ходять, ми теж з Леною такі студенти, ми їх в основному запрошуємо, це основний костяк, хто приходить найбільш часто, плюс ми запрошуємо людей, будь-кого, всі, хто побачили ці об'яви, там в соцмережах, ще десь, зараз це от прямо нам пишуть люди, хочемо до вас прийти, ми залишили свої контакти в мережі, і вони приходять. Зараз таких людей буває 5-6 на тиждень. Хочемо прийти до більшого показника, більше розказати. Просто в відкритих джерелах знаходять інформацію, де можна поплести сітки, і приходять до вас. Тому ми знаємо, що в нашому місті багато пунктів вже створено, і багато хто плете, різні плетуть. Хтось кікімори, хтось плете меншими якимись там такими шматочками, тканинку ріжуть, хтось більшими. Тобто, насправді, все треба, усі варіанти, усі розміри, тому що є замовлення на маленькі, на великі, на на все є. І це обов'язково потрібно зараз. Поки що рук вистачає, так можна сказати. Але треба, щоб було більше. Давайте так, наразі це нижня межа наших потреб. Було б більше, ми б змогли більше віддавати військовим. Бо на даний момент вже в нас є замовлення на сезон зима. І ми вже навіть закупили таку тканину, вже такого, на її колір називається брудний сніг. І у нас вже хлопці нам замовили на зиму. А як на зиму? Це треба таким сплошним полотном? Чи ви так само будете вплітати? Ми так само плануємо зараз вплітати, бо попросили саме сітку їм зробити. Коли полотном, вона не така мобільна, просто кусочок цієї тканини покласти, менш мобільна, ніж сіткою, але ми сітку просто будемо максимально плотненько робити. Хоча іноді буває, якщо дуже потрібно і ми не встигаємо сітку, то ми вже практикували просто відрізати шматок у такої тканини, і це краще, ніж нічого. Ну так, треба передати, бо хто ж їм це зробить, і хто їм передасть тканину, і взагалі. Ну, я взагалі, знаєте, коли зіштовхнулася з 2014 року з тим, як люди наші, як люди, українці, об'єднуються, і скільки вони всього роблять, і скільки бабусі відносили останнє, скільки приносили варення, там всього, чого вони закривали, пиріжки, там і вареники, все пекли, приносили, віддавали усе, що тільки можна було, то справді дивуєшся, ну як, і немає таких прикладів жодної нації. Не знаю, може ще справді люди там не відчули такого горя, але те горе, яке у нас в Україні, воно об'єднало. І зараз також, я думаю, до вас теж приходять ті люди, які віддають останнє. Я, до речі, бачила в відео, стояв чоловік вже такого віку, він до вас постійно приходить. Павло Олександрович приходить. І я чула, що ви співаєте. Ви плетете сітки і співаєте українських пісень. Ми слухаємо українських пісень і підспівуємо. Молодці. Це такий, знаєте, також момент, який повинен об'єднати і вас також. Тому що ви вже як команда, ви вже знаєте, що який би не був заклик, який би не був запит, ви всі об'єднаєтесь і ви обов'язково прийдете на допомогу одна одній. Це дуже важлива частина, щоб нам було комфортно в момент, коли ми цим займаємося, бо це може бути умовно цілий день від 11 до 6-7 вечора, тому ми намагаємось і спілкуватися між собою коректно, етично, на якісь цікаві теми, слухати музику, яка нам буде подобатися. Це може бути і українська, може бути класика, може бути щось з іноземних виконавців, це різне. Ми намагаємося в нашому хабі створити той простір, в якому вам буде хотітися прийти і плести, щоб це не було просто мертва тиша і ви з останніх сил плетете, щоб вам було комфортно з іншими поруч цим займатися. Ну така, і бачите, і розрядка, добре, що ви це придумали, тому що тут люди приходять, знаходять однодумців, бо плести сітки не будуть, тобто люди з різними поглядами не прийдуть, прийдуть обов'язково ті, які налаштовані на перемогу, на допомогу і на все найкраще, так? І ви вже об'єднуючись, вже можете зрозуміти, які інтереси в кожної людини. Можливо, щось знайдете спільне. І це такий собі хаб, який об'єднує людей. Так, звісно, бо насправді, особисто з свого досвіду можу сказати, що спілкування це дуже підтримує і надає сил, тому що коли ти маєш змогу прийти, поділитися тим, що тобі болить, поділитися своїми переживаннями, обговорити разом, обговорити історію, знайти, чому так відбувається, якісь причинно-наслідкові зв'язки якось разом обговорити. І це ще з людьми, які близькі тобі по духу, які мають, як ви сказали, ми маємо з ними спільні цінності. Це дуже важливо. Дівчатка, ну я просто вдячна, що ви і цим займаєтесь, і що знайшли таку віддушину для себе, що знайшли саме той простір, який створений, ну не лише для цієї справи, для будь-якої він створений, так? І ви вмієте об'єднувати людей, і ви знаєте, що саме може зацікавити, тому дуже хочеться побажати вам успіхів, і щоб ті справи, за які ви беретеся, вони і були на користь, і приносили і вам також, і задоволення, і успіх, і той результат, який ви бачите, щоб він справді того вартував. А зараз ми бачимо, наскільки це потрібно і для нас, для всіх, для українців. Тому все буде добре, все буде Україна. Ми всі віримо в це, сподіваємось дуже. І, звичайно ж, кожен робить все, щоб наблизити найшвидшу нашу перемогу. Тож теж хочеться побажати нам усім все, щоб було добре, так? Щоб все була Україна. І щоб ми всі розуміли, що ніхто не може бути нам ближче, ніж ми самі. І тому цінуємо один одного, бережемо. І зустрінемося вже завтра о 13:30. До побачення.